Новий рекорд сходження на Говерло. Дніпровські альпіністи зібрали команду однодумців і піднялись на вершину гори – понад 2000 метрів за 6 годин. Підкоривши висоту, хлопці розгорнули найбільший прапор України. Його довжина – понад 100 метрів, ширина – 6. В команді з 50 осіб були відомі спортсмени, актори і зірки шоу-бізнесу. Як кажуть учасники сходження, нести з собою 120-кілограмовий прапор було непросто, але сонячна, без вітряна погода дозволила встановити рекорд. Флаг, на секундочку, 110 метрів, 10 сантиметрів. Його длина составляє і ширина 5 метрів 70 сантиметрів. Кстати говоря, 120 кілограм веса, ви тільки представьте, люди, які совершають восхождение на гору Говерло, вони не можуть самі піднятися. Ну, навіть ті, хто спортивний, все одно запихиваються, так сказати. Порядка 15 минут це тільки розворачували його вниз, тому що там все по сантиметру було. І понадобилось ще около 15 минут для того, щоб розставити цих людей по периметру, тому як всі одразу з однієї сторони ринулися, а інша сторона пустая.